вітаємо вас в інформаційному центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про таке. Обов'язковий намордник та нові штрафи. Що передбачає зоозахисний закон, що набув чинності в Україні? Та чи вирішить він проблеми знущання та жорстокого поводження з тваринами у Дніпрі та Україні? Про це говоримо з Іриною Комісаренко, представницею Координаційної ради зоозахисних організацій Дніпра. Вітаю вас. Та Мариною З'яніковою, юристкою, волонтеркою громадської організації «Вірність». Вітаю вас. Що ж, Марино, почнемо з вас. Розкажіть, що змінилося? Бо багато правил цього закону, так, норм, вони вже діяли. Що змінилося? Збільшено розмір адміністративних штрафів, врегульована можливість вилучення тварин. Єдине, що ще чекаємо на прийняття Кабінету міністрів порядку здійснення вилучення, якому надано 3 місяці. За статеві злочини у нас тепер передбачена кримінальна відповідальність, а не адміністративна. Вік, з якої особа притягується до адміністративної відповідальності, це 16 років, до кримінальної відповідальності – з 14 років. Надано повноваження сільським, селищним і міським радам на організацію… Трошки ближче до мікрофону, будь ласка. Надано повноваження сільським, селищним та міським радам щодо прийняття рішень про організацію та здійснення заходів щодо захисту тварин від жорстокого поводження. Також у нас районні та обласні ради будуть приймати рішення про затвердження переліку видів тварин, що не занесені до червоної книги, але є рідкісними, а також встановлення заборони на провадження суб'єктами господарювання господарської діяльності пересувних цирків, звіринців, зоопарків. Тобто це вже є якийсь крок. Фотопослуги, так, сюди ж? Це все буде, тобто ці правила будуть вже на місцевому рівні контролюватися і вводитися. Також введена заборона утримання тварин особою, яка була притягнута до адміністративної відповідальності. Тобто протягом року вона не може утримувати собак і котів. І особа, яка притягалася до кримінальної відповідальності, протягом 10 років не може утримувати тварин. Так. Скажіть, будь ласка, щодо обов'язкових намордників та штрафів за собачі та котячі фекалії, що тут змінилося? І я знаю, що цей список так небезпечних порід. Трошки було змінено його. Чому його змінили і як ви оцінюєте, правильно зробили? Я вважаю, що в будь-якому разі це не краще, оскільки було вилучено з цього переліку породи собак, які не несуть такої, вони не є агресивними. Щодо відповідальності, я хочу звернути увагу володільців собак, що краще здійснювати прибирання екскрементів за своїми питомцями і також здійснювати реєстрацію, водити на повідках, тому що нагляд тепер буде здійснювати органи Національної поліції, тобто щоб не попадати в такі ситуації, провокуючи, то треба виконувати норму закону. Щодо того, як лишають люди в автівках біля магазинів. Також заборонено залишати собак, котів в закритих автівках, коли температура більше 20 або менше 5 градусів. І на відкритих, на вулиці, де немає можливості у тварини сховатися від сонця. Також встановлена довжина повідка для утримання собак 20,10 метрів. Зараз хотіла уточнити, там є обмеження лише для собак, яка здійснює захист подвір'я, там 10 метрів. Зараз не знайду, щоб не відволікати. Тобто там
то точно збільшили там не менше 10 метрів. Не так? менше 10, так. Не менше 10, там в залежності від да, чи подвір'я, так. чи це взагалі знову ж прив'язали біля супермаркету, а не можна вже прив'язувати. Біля супермаркету вже не можна, і в громадських угу. місцях теж не можна залишати тварин. Так. Марино, як ви, як юрист, оцінюєте, то у вас часта практика, так? Ви зоозахисниця юридична, так. фактично. Скажіть, цей закон вам спростить роботу, грубо кажучи, чи тепер легше притягувати до відповідальності живодерів, тих, хто ставляться до тварин жорстоко? Я гадаю, що нам ця практика покаже, наскільки ми будемо працювати разом із органами місцевого самоврядування та з органами Нацполіції, тому що все, що ну воно нібито і нове, і нібито і не особа нове, але як це буде проходити саме співпраця? Тому є великі сподівання, що у нас це буде якось розпочнеться рухатися в позитивному русі. Марина, от на вашій практиці, як часто вам от ви стикалися з тим, що все ж суддівне так рішення було таке, що людину покарали, там була кримінальна відповідальність, чи це великий максимальний штраф, чи це людина сіла за грати за такий злочин? Ну, у нас є таке, як ну, люди часто злоупотребляють цим. На моїй практиці таких рішень ну, за моєю участі не було, були інші. Є, коли ті ж самі сусіди, коли в них сварка виходить ну, побутова, переміщується ракурс на тварин. І, на жаль, судова влада також виносить рішення, там у нас було і з конфіскацією тварини, хоча просто банально, те, що я казала, тобто виконувати вимоги утримання і вигулу собак і котів, тобто там щодо повідків, намордників, прибирати екскременти, тому що якщо жалобу не напише сусід, якому це не сподобалося, то суд буде вимушений приймати рішення відповідно до вимог діючого законодавства. Ну, у нас така категорія справ все ж таки, вона, ну, як зазвичай, вона не доходить до логічного якогось завершення. Тобто в Україні довести провину людину, якщо дуже складний шлях, да, тому що це треба більш відповідальні і активні дії самих людей. Це потрібен час або знайти юристів, адвокатів, які будуть представляти інтереси, тому що і на експертизу, якщо це ми беремо, коли отруїли собаку або вбили, або ще якісь насильницькі дії, так? І щоб довести, що це було ну, зроблено у той спосіб, то на експертизу навіть треба багато часу для того, щоб відвести, отримати документи, щоб ці документи були достатнім доказом в рамках самого процесу. Тобто десь ти щось невірно зробив, це вже треба переробляти, або це вже не буде визнано судом як достатній допустимий доказ. Дякую. Ірино, як ви оцінюєте нове законодавство? Чи зможе воно вирішити проблеми та запобігти вчиненню злочинів проти тварин у нас в місті, в області? Ви дуже вірне слово сказали, іменно предупредить преступления проти животних. Тобто, оцениваю я этот законопроект на данный момент очень хорошо, и я надеюсь, что он будет работать. Что хотелось бы вот немножко дополнить, что раньше была ответственность по статье 299 Уголовного кодекса, только если животное впоследствии жестокого обращения стало калекой, либо оно погибло. То есть собаку можно просто избивать, даже вот побутовые эти ссоры, да, и человеку за это ничего не будет, потому что у животного все конечности на месте, и оно как бы выжило, да? Ну, на данный момент наступает уголовная ответственность в связи с вот этим законом, то есть внесены правки в статью 299, и криминализация уже идет именно даже за телесные повреждения, были добавлены вот такие тезисы, и просто за какие-либо увечья и побои.
Что касательно вот именно предупреждения преступления, также новые вот эти законы, они запрещают категорически пропаганду жестокого обращения с животными. То есть раньше везде многие люди писали, что этих собак нужно отравить, этих кошек нужно там замуровать в подвале, да, в социальных сетях. Сейчас просто, ну, раньше за это не было никакого наказания, то есть человек просто пишет, ему за это ничего не будет. Сейчас, на данный момент, я могу, допустим, прослеживать это все и писать, соответственно, на человека заявление, потому что он пропагандирует жестокое обращение, это все читают дети-подростки, он формирует их восприятие, их психику, и дальше неизвестно, как бы, чем это закончится. А все знают, что убийство людей начинались, как правило, с убийств животных, и все серийные маньяки как раз свои злодеяния. Днепровские. Днепровские маньяки хотя бы, да. Убийца Маши Борисовой, он просто брал котов и убивал их об пол. Соседи говорили, ну, типа, котов он просто так убивал, но мы же не думали, что он изнасилует ребенка и убьет этого ребенка. Наш в Днепре вот был случай, когда застрелили двоих полицейских, патрульной полиции на вокзале, некий Пугачев. Этот Пугачев, он в социальных сетях писал, рассказывал, чем он травит бездомных собак. И вот к чему это привело. Ну вот, как бы, вот так. Еще хотелось бы сказать, что согласно новому закону, регулировка численности бездомных животных позволена сейчас исключительно методом биостерилизации. То есть эвтаназия с целью контроля численности запрещена. Наша область, как и наш город, пару раз была очень сильно, так скажем, потерпав от деятельности Центра обращения с животными. Это коммунальное предприятие города Харькова. На тот момент, по словам директорки этого коммунального предприятия и бывшего начальника департамента ЖКХ, все животные, которые к ним попадают в течение 7 дней, если их не забрали владельцы, опекуны, то есть этих животных эвтаназируют. И этих животных туда свозили не только с города Харькова, а свозили с нашей области, в том числе с нашего города. Вот Михаил Александрович Лысенко, наш мэр Борис Альбертович Филатов, они дважды забирали собак именно с этого места, где их просто бы усыпили. Но если город свой мы защитили благодаря нашей городской власти от деятельности ФОПов, которые вот отлавливают, то на данный момент мы не можем защитить нашу область, потому что полномочия у нашей городской власти распространяются только на город. На данный момент, с сентября месяца этого года, Центру обращения с животными Харькова запрещено принимать собак с других областей. Также, естественно, соответственно с этим законом, им запрещено эвтаназировать животных. Таким образом сокращать численность. Усыплять. Да, усыплять. Им это запретили, но вы же понимаете, что причин они могут найти много для того, чтобы усыпить. И вот на данный момент их отловщик продолжает заключать договора с местными головами наших сел, наших поселков, наших ОТГ. То есть по закону ему везти этих собак некуда. Раньше он их отвозил в Центр обращения с животными, а он продолжает как бы заключать. Мы эти договора сейчас просматриваем, мы на них пишем жалобы, пишем в областную администрацию, пишем в областную раду, пишем в Держпродспоживслужбу, эти договора разрывают. Но мы не можем их все отследить. Если я какой-то, допустим, или кто-либо какой-то договор пропустим, данный ФОП вывезет собак, а куда он их вывезет, неизвестно. И деньги он за это получит с бюджета этого населенного пункта. До речі, нещодавно на сесії обласної ради був прийнятий якесь рішення, так, з приводу захисту. Так. Розкажіть про нього. Что это за решение, чи воно допоможе? Ну, это теж наша уже длительная борьба, как міської ради, вы имеете в виду? Областная рада. Это уже длительная борьба за то, чтобы запретили отловщикам вывозить собак с нашей области. Ну, це ж воно противозаконно, так. Да, совершенно верно. Когда приезжает этот ФОП и отвозит собак, он нарушает все допустимые правила. Он нарушает, тут, кстати, сейчас появились правила транспортировки. Как он это делает? Он приезжает в 5 часов утра по договору, отлавливает собак, которое количество у него прописано. Одна собака стоит 2300.
Он их отловил, погрузил в газель ржавую, это его транспортное средство, рабочая машина, и отвозит. Раньше отвозил в ЦОЖ, сейчас неизвестно, куда он их повезет. Я просто не розумію, як люди можуть платити гроші за те, що... А когда мы ездили вот в Солёное, было сделано головой Солёного 3-4 отлова. Три из них мы забрали, первый отлов, естественно, утилизировали. Вот, то голова сказав, що забирайте їх куди хочете, мені все одно, мені головне, щоб їх тут не було, мені все одно, куди їх дівати. Ну, як-то так, да. І це щоб когда... не плодилися, чи вони були якісь агресивні, чому? Ні, просто от я не хочу, щоб у мене тут були собаки, но ці всі голови, вони нічого не роблять для того, щоб сократити численность цих собак. В тому ж Солёному нет ні одного пункту стерилізації безплатного для бездомних і хоча б якогось льготного для домашніх. Тобто вони їх будуть вивозити, люди їх будуть підкидувати. То чекайте, 2-300 за одну собаку, да. А дешевше ж стерилізувати? А стерилизация зараз скільки? Максимум 1000 гривень коштує? Это невыгодно их, ну, у них нету своей как бы заинтересованности. Зрозуміло. Ну вот в связи с этим законом, когда голова подписывает этот договор с этим ФОПом, он нарушает как раз-таки правила транспортировки и правила поводжения с тваринами, и законы нарушает, потому что... Да, потому что собак можно вывозить, их можно отловить, поместить в месте отлова на карантинную площадку, проверить на наличие заболеваний, на наличие паразитов, сделать им прививки от бешенства обязательно, и только тогда после идентифицировать, естественно, это самое главное, кстати, и только потом куда-либо перевозить. А перевозятся в день отлова. То есть нарушителем является как исполнитель этот ФОП, так и, собственно, заказчик, потому что его этот договор нарушает мыслимые и немыслимые все законы, санитарные нормы и правила Украины. Другими словами, он распространяет по Украине эпидемию бешенства. Ну, так. Тобто звучить цей закон гарно, а чи він буде працювати? А ми заставимо його працювати. Це залежить тільки від людей. Коли відбувається вот, жорстоке обращення з животними, вот, вбивство, ми викликаємо поліцію, і ми требуємо, ми не просимо і не просто говоримо те, що вони повинні робити, ми требуємо, щоб все виконувалось по определеному алгоритму. Но не по всегда, закону, не всегда поліція знає цей алгоритм, і тому ми приходимо на допомогу людям, от як зоозахисники, і ми інструктуємо і говоримо людям поетапно, що зачем нужно делать. От дуже би хотілося якогось взаємодействия именно з поліцією, щоб вони з нами сотрудничали. Потому что когда убивают собаку, приезжает следственно-оперативная группа и говорят, мы все посмотрели, можете зарывать, ну о каком криминальном провадженні можете вообще здесь идти речь. А потом мне звонит женщина и говорит, я говорю, а где труп? Она говорит, ну, мне его сказали закопать. Я говорю, как это? Ну этого быть не... Ну вот мне сказали, я закопала. Ну это неправильно. Потому что как бы нет тела, нет дела. А дайте, будь ласка, містянам... Якийсь так алгоритм, що робити, якщо от сталася ситуація з домашнього, так, домашнього тваринку підстрелили, чи щось сталося, що робити, кого викликати? Домашнюю, либо бездомную, потому что сейчас в новом законопроекте... А давайте и такие алгоритмы, бо... Тут уже не имеет значения, как бы, животное, но есть животное, и вот если раньше везде в этих правилах, в этих законах было написано, что домашние тварины, то есть домашние – это просто не дикие, а люди думали, что это домашнее, значит, у меня есть хозяин. Нет, домашнее животное – это и есть собака или кот, неважно, оно живет на улице или оно живет в доме. А сейчас эти все нормы, эти все законы дополнили словами, в том числе беспритульными, потому что люди это трактуют домашнее, типа, значит, вот она моя. Да. Вот. Алгоритм какой? Если вы находите животное, которое погибло насильственной смертью, то есть в первую очередь вызывается полиция. Когда приезжает полиция, нужно либо чтобы полиция вызвала следственно-оперативную группу, либо чтобы люди вызвали следственно-оперативную группу. Место, где это случилось, нужно обязательно как-то снять на телефон, снять видео, зафиксировать, сделать фотографии. Далее пишется заявление, образцы заявлений у меня есть, всегда можно мне написать в личку, образец я скину. Заявление можно написать как от одного человека, так и коллективное. То есть пишется на одном листике от одного человека заявление, и на втором листике просто собираются подписи. Потом, после этого, в этом же заявлении нужно обязательно сказать, что я прошу вас
чтобы вы внесли дело в ЕРДР. Это самое главное, это обязательно, потому что произошло криминальное преступление. Він Они повинен не вносити, так? Назад. Правильно? А? Поліцейський повинен вносити в ЄРДР. Він обязан. Ну, слідчий. Да, потому что, это преступление, уголовное преступление налицо, это же не просто какое-то там правонарушение, правильно? После этого, в этом же заявлении нужно попросить, чтобы труп передали на хранение до проведения экспертизы, и чтобы именно следователь, которого предоставят по этому делу, чтобы он инициировал эту экспертизу, чтобы он подал ходатайство. Приезжает потом зооконтроль, допустим, к примеру, если это у нас в Днепре, а тело передается в камеру хранения. Потом заявитель должен через какое-то время перезвонить в райотдел и попросить его сконтактировать с следователем, которого именно приставили к этому делу, и попросить номер ЕДР. Если полиция говорит, что перезвоните потом, перезванивать обязательно. Либо даже когда я могу перезвонить, чтобы вы мне назвали номер? Чтобы поставить уже в безвыходное положение. Чтобы не пропустить сроки. Чтобы не пропустить сроки, это 10 дней, через 10 дней придет формальная отписка и все. И вы не успеете обратиться в суд для обжалования действий. И с трупом потом можно будет... Да. 2-3 дня подождать, все-таки звонить, ходить, максимум можна ще зробити заявлення, прошу надати відповідь щодо мого звернення та повідомити номер внесення до ЄРДР. Якщо цього не буде, то йти до суду, оскаржувати, і суд зобов'язує вносити до ЄРДР. Либо, якщо не працює, тоді вже на гарячу лінію Національної поліції в Києві. Использовать всі можливі методи. Ми по всім фронтам заходимо. На жаль, час закінчиться. Давайте хочу від Марини, від вас, так і від Ірини, почути підсумок, буквально, якщо можна, коротко. Марина, ви почніть. Підсумок взагалі такого нового, відносно нового законодавства в Україні. Підсумок. Взагалі-то я рада, що в нас надані і додаткові повноваження органам місцевого самоврядування, і що більш залучена до нагляду органи Національної поліції. Є великі сподівання, і мені здається, що нам, зоозахисникам, стане чуточку краще, легше працювати за новими такими законами. Сподіваємось, що і далі буде і порядок прийняти вилучене, а не лише для галочки прийняти. Будемо чекати. Ірина? Я би хотіла звернутися до людей, яким мішають собаки на вулицях. Мені вони теж не то, щоб мішають, я не хочу, щоб вони там були, тому що їм там опасно. Тобто, в принципі, у нас з вами одна ідея виходить. Но что делаю для этого я, чтобы их там не было? Я их стерилизую, я их пристраиваю, я им помогаю, потому что бороться нужно не с бездомными собаками, а нужно именно бороться с их бездомностью. Я считаю, это ключевая фраза. Дякую. Чи будуть питання? Так, якщо все ж таки знайдуть вбивцю цієї тварини, що їй буде, та за новими законами, яка саме передбачається кримінальна та адміністративна відповідальність? От 5 до 8 лет, если это было несколько животных, и если свидетелями стали дети, то это максимальный срок, это 8 лет. Так. Если это было сделано повторно, также, также покажи. Если это было для задоволения статевой, то будет максимально. 8 лет лишения свободы, смотря какая степень тяжкости. Это за новыми законами, так? Да. Сам, дякую, що сьогодні до нас завітали, поговорили про важливу на сьогодні тему і дуже актуальну, як я вважаю. І нагадую, що сьогодні в наших гостях була Ірина Комісаренко, представниця Координаційної ради зоозахисних організацій Дніпра, та Марина Зєнікова, юристка, волонтерка громадської організації «Вірність». Говорили про нове законодавство, про зоозахисний закон, який набув чинності в Україні. Дякуємо, що були з нами.